9 поранених воїнів прибули до Дніпра. Такий результат минулої доби у зоні АТО. Семеро знаходяться у військовому шпиталі, ще двох у вкрай тяжкому стані привезли до обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Обидва – бійці однієї військової частини. Поранення отримали під Пісками під час мінометного обстрілу. Наразі лікарі стабілізували стан поранених і продовжують боротися за їхнє життя. Одного бійця пробита грудна клітка, пробита легка і осколок печені. У другого бійця ранення ще потяжелее. Повністю розірвана нога, починає від пальців, закінчує пахом. Нет ни одного живого места, видно только кость. Делаем все возможное, чтобы воин остался жив, а потом будем поэтапно проводить операцию по восстановлению конечностей. Зараз йдуть дуже важкі поранення. Чому? Тому що це поранення, які спричинені вибуховим.